Вечірній концерт з повітряних тривог та хлопков пройшов вчора ввечері в Білгородській області. Та попри це, ворог в Україні завершувати свої справи не планує. Загарбники обстріляли Кременчук на Полтавщині, ба більше почали збирати ракетоносії в Чорному морі. Про наслідки обстрілів та перспективу нових ударів росіян поговоримо далі у цьому випуску. Мене звати Софія Кожемник, підпишіться на канал «Сій час» та поставте вподобайку цьому відео. А ми починаємо. Ввечері в Білгороді тривожна. На цьому відео ви могли побачити, як з десяток переляканих росіян тікають в укриття через наближення бавовни. І справді, бо було через що. Через певний час губернатор області В'ячеслав Гладков повідомив, що 17 разів було обстріляно село Нова та Волжанка. Постраждалих начебто немає. Пошкоджено лінію електропередачі, через що у частині села немає світла. Оперативні та аварійні служби розпочнуть ліквідацію наслідків після погодження з Міноборони РФ. Під удар потрапив і Грайворонський міськокруг. Дрон «Камікадзе» залетів село Антонівка. Наслідки цього бачите просто зараз на екранах. БПЛА скинув вибуховий пристрій на приватний житловий будинок. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. У будинку пошкоджено дах, вибито віконну раму та знесено паркан. Також пошкоджено лінію газопостачання та автомобіль. Ну і для гарного сну о 8:30 вечора був зафіксований удар реактивними системами «Ураган» по регіону. Росіяни вважають, що їх ПВО збило один снаряд. Куди ділись інші, щоправда, і де саме був приліт, вороги зазначити забули. Про це повідомляють місцеві ЗМІ з посиланням на Міноборони РФ. Хоча, наприклад, губернатор Гладков про ранковий обстріл з систем «Ураган» взагалі не пише. Під роздачу потрапив і Курськ. Влада області повідомляє про обстріл села Гордіївка. Пошкоджено авто та приватний будинок. Росіяни не вгамуються. За ніч атакували цивільні об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури в Полтавській, Донецькій, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Ворог здійснив три удари з С-300 по Донецькій області. З Приморсько-Шахтарська було запущено 4 шахеди, які наші протиповітряні сили вдало збили. А Полтавщина була атакована 2 ракетами «Іскандер». У Полтавській ОВА зазначають, що наразі триває ліквідація пожежі. Попередньо ворог випустив 2 балістичні ракети. Інформація про жертв та постраждалих станом на зараз відсутня. На місці працюють всі необхідні екстрені служби. Більше 1,5 рятувальників гасили вогонь на площі понад 1000 квадратних метрів. Залучали майже 50 одиниць техніки. Палало на промисловому об'єкті в Кременчуцькому районі. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Влучили і по Нікополю теж. Ворог ударив з артилерії. За словами глави Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, пізно ввечері окупанти тричі обстріляли Нікопольський район області, випустивши понад десяток снарядів. Боєприпаси летіли у бік райцентру та Марганецьку громаду. Загроза обстрілів зберігається, стверджують Воєнно-морські сили України. Нині у Чорному морі станом на ранок 28 січня перебували 2 російські кораблі-ракетоносії. Загальний залп – до 8 калібрів. Ще один корабель із ракетами виведений на чергування в Середземному морі. Відомо, що у росіян залишилося близько 900 високоточних ракет, про що повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Каже, зараз важко сказати, скільки окупанти готові витрачати далекобійних ракет для обстрілів. За останніми даними, це була, як і в попередній період, така сама цифра – це 900 далекобійних ракет. На тому ж рівні залишилася позначка, тому що ворог протягом 3 комбінованих великих атак з 29 грудня по 8 січня застосовував велику кількість ракет, підкреслив речник. Тож, які ваші очікування? Чи відбудеться нова хвиля обстрілів та як ЗСУ може відповісти росіянам? Пишіть свої думки в коментарях. Просимо вподобати це відео та підписатися на нас. Якщо ж ви тут за гарячими новинками, то тисніть на дзвіночок. Наші оборонці останнім часом дають прочухана на території ворога. Як це було, дивіться далі у випуску.
Чергова спецоперація СБУ. У російському ТОПСе вигорів нафтопереробний завод. Місцеві жаліються, що бачили у небі дрони. А під Красноярськом охопило вогнем тамтешнє підприємство. Що виробляли там? Які наслідки? Говоримо у цьому випуску. Ви на каналі «Січас». Підпишіться і до головного. Полум'я охопило черговий нафтопереробний завод «Роснефті». Про це пізно ввечері середи 24 січня писали російські телеграм-канали. Велике фаєр-шоу спостерігали мешканці російського міста Туапсе в Краснодарському краї. Причина прогнозована – атака з неба. Очевидці кажуть, що чули звуки БПЛА. Скажу більше, тамтешні повідомляли про проліт кількох дронів. Їх бачили і до, і після загорання на нафтобазі. Сейчас уб'ють. Збейте, пожалуйста. Збейте. Російський паблік «Меш» стверджує, що нафтобазу було атаковано трьома українськими безпілотниками «Бобер». Який цей апарат має вигляд, ви бачите на фото. Дальність його польоту сягає 800 кілометрів. Такі залізні пташки вже долітали та атакували вежі «Москва-Сіті» та були застосовані для ураження заводу окупантів із виробництва електроніки для ракет типу Х-31, Х-35 та Х-59. А також складу, на якому зберігалися ракетні частини до балістичних ракетних комплексів окупантів. Перший дрон, як стверджують автори допису, був помічений у небі о 23:17. Протягом наступної години прилетіли інші два. По ним відпрацювали чергові засоби ППО, уламки двох «бобрів» впали в море, а третього звалилися у вакуумну колонну установку. Почалася пожежа, що розрослася до 200 квадратних метрів. Територію довкола Туапсинського нафтопереробного заводу перекрили, а на місце одразу ж прибули вогнеборці. Одна пожарка, вторая виїжджає. Повністю пожежу вдалося загасити лише під ранок 25-го числа. Місцева влада заявила, що за попередніми даними постраждалих немає. При цьому канал «База» пише, що у пошкодженій безпілотником установці було 112 тонн бензину та ще 200 тонн мазуту. Ймовірно, все вигоріло. Зазначу, що неподалік із нафтобазою проходить центральна траса в напрямку Сочі та міжнародного аеропорту, де в проміжку з 23:13 24 січня до 2 години 7 хвилини 25 числа за місцевим часом був оголошений план «Килим». Зазвичай його запроваджують за умови, коли у небі помічають невідомі або ж небезпечні об'єкти. У зв'язку з цим було затримано два рейси. Чотири повітряні судна із Стамбула, Москви, Саранська і Пензи кружляли в повітрі в очікуванні дозволу на посадку. Деякі літаки були перепрямовані в мінеральні води і Ставрополь. Вже на ранок четверга вітчизняні ЗМІ, зокрема Суспільне, з посиланням на джерела заявили. Потужна пожежа на НПЗ у Туапсе стала результатом спецоперації Служби безпеки України. Зазначається, що нафтобазу атакували безпілотники СБУ, і внаслідок пожежі на об'єкті пошкоджень зазнала установка первинної обробки нафтопродуктів, а саме вакуумна та атмосферна колони. СБУ б'є вглиб РФ і продовжує атаки на об'єкти, які не тільки мають важливе значення для економіки Росії, але й забезпечують паливом ворожі війська. Далі буде багато сюрпризів. Системна робота триває, повідомляє джерело. І дійсно, робота триває. Цієї ночі ще одна пригода торкнулася Красноярська. Неподалік від міста розгорівся цех із виробництва аерочовнів. Про це сповіщає медіаресурс «Астра». Площа займання сягнула понад 1700 квадратів. Там виготовляють дорогі плоскодонні водні судна із надувними твердими корпусами, а ще авіаційні двигуни. Близько 40 людей евакуювали. На місці працювали 27 осіб та 8 одиниць техніки. Про причини цього займання не повідомляють. Ну і не дає про себе забути Білгородщина. У самому обласному центрі оголошено ракетну загрозу. Чому горлає сирена, місцевий губернатор не пояснив. Інформації про прильоти немає. Ну, а тим часом між тим же Білгородом та Туапсе, згаданим вище,
На тлі учорашніх вибухів назріває чергова гаряча точка. У мережі люди розсварилися. В чатах несуться звинувачення поміж росіянами. Мовляв, коли б Білгород бомбили, решта федерації святкувала Новий рік та накривала на столи. А тепер, мовляв, отримуйте і ви ніякого єднання. То невже сусіди самі перегризуться за те, кому ж важче? Які думки з цього приводу у вас? Залишайте їх, будь ласка, у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал «Сейчас», якщо хочете отримувати оперативні, свіжі та, що найголовніше, правдиві новини.